Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про торгівлю людьми, адже це є прибутковий злочинний бізнес, який посідає третє місце у нас в Україні, обминувши нижче рейтингу торговлі зброєю та наркотиками. Дуже дивно, що взагалі в Україні є такий вид рабства, як торгівля людьми. Перепрошую. Дуже важлива тема і дуже хвилюю сьогодні, щоб все вам розповісти правильно. Отож, як продають людей у рабство і що з цим робити, говоримо сьогодні у темі, у прямому ефірі. І я хочу вам представити гостей, які сьогодні в нашій студії. Це пані Лілія Остапішина, головний спеціаліст відділу державних допомог та реалізації сімейної політики. Доброго дня, пані Добрий Лілія. День. Та пані Оксана Устинова, президент благодійного фонду «Ксена». Доброго дня. Добрий. Також в нашій студії сьогодні гостя, яка не щуток знає, що таке рабство. І сьогодні ми почуємо її історію. Отож, у нашій студії пані Олена Остапенко. Доброго дня, пані Добрий Олена. Дня. І давайте почнемо одразу з того, що ви розкажете все ж таку свою історію і про те, як так сталося, що ви потрапили у рабство. Доброго дня. Я з Одеської області, город Котовськ, жила буквально до цього случаю много лет. Жила, росла, у мене було все практично. От так вийшло, що у мене мои родители на старости лет не хватали денег. Они издевались, они били меня иногда. Вот. Папа, конечно, не так сильно жестоко, а мама – да. Потом я вышла замуж один раз, второй раз вышла замуж. У меня прекрасные, чудесные дети, очень прекрасные. Я очень их люблю. Но один прекрасный день, вечер, у нас сосед умер. И я не выдержала, потому что издевались мои родители, издевались очень жестоко. Вот. Через каждые 5 минут передавалась эта информация в Москву. С Москвы тоже там брат был. И вот так они издевались. Я терпела месяц, ну а потом умер сосед, и они ушли на похорон, мои родители, и я убежала. Это где-то после 2 часов. Я просто-напросто попросила дочку, говорю, дочечка милая, я младшую дочку вела со школы, говорю, скоро мама придет, не переживай, мама очень любит, и все. И написала старшей запиской, что мама не бросает, мама просто уходит, ну, вернется. Я поехала в Одессу искать работу, чтобы содержать себя и помогать детям. Ну, приехала я заранку в Одессу, вот, начала искать и попала на таких хороших людей. Но я не знала, что они цыгане, молдаване, я не знала. Но факт то, что так получилось, что молодые люди убирали на улице дворники. И я работу никакой не боюсь, ничего. Но, тем не менее, так попалось, что они пригласили в гости переночевать. Вот так тысячу я побыла. Это было 4 апреля. А 12 числа уже апреля приехала мама ихняя, вот, Олега мама. И она так закрутилась слово до слова. Я с риском, мне пообещали очень хорошую зарплату и все остальное. Пока мама приехала, вот этот час с 4 по 12, они мне предложили работать нянькой. У них 2 детей малолетних, одной было, по-моему, 1.5 года, а второй 4 года. Где-то в таких приблизительно, я уже не помню. И они мне пообещали очень много. Приехала его мама вот вечером. Мы сели, попили кофе, чай, покушали. И она мне говорит, будешь мне как дочка, поехали, поможешь мне, вот, будешь ходить себе на работу, будешь как дочка.
Ну, я ж не знала, що це цигані. Пані Олена, я правильно вас зрозуміла? Тобто люди, які вас зустріли у незнайомому великому місті, були до вас добрі, привітні, да. Пообіцяли гарні дуже да. умови, і що вони приймають вас у родину як рідну. Да. І вже з цією пані ви приїхали до Хмельницького, да. правильно я? Ну, вона, коли ми садилися, коли в поїзд, вона... Я почувствовала тревогу, очень большую тревогу. Она не давала мне не общаться ни с кем. А я сильно доверчива была в то время. И дала ей паспорт. Ну, паспорт, паспорт. Она сказала, что будет покупать билет. И она это купила билет, и мне ничего обратно паспорт нет. Паспорт не віддала, так? Нет. Що ви вже, з чим стикнулися ви вже тут, у Хмельницькому, коли приїхали? Приїхала, вона мені угрожала, закривала рот, матюкала. Ну, это, це короче... прям змінилось, прям от, як да, ви вийшли как... з поїзду? Да, да. І я приїхала в село. Ой, я забыла, как она называется. Хмельницкий водочки, район. Водочка. Рядышком водочка, Хмельницкая область. И там они жили, жили, и там много их было. Я как посмотрела на это все и... Тільки тоді ви зрозуміли, що це були цигани, да. так? Да. Я думаю, все, мне капец. Не то, что... А просто-напросто капець. В які умови ви потрапили? Як ви там жили? Як до вас відносились? Я... І що ж вимагали? Сначала, ви знаєте, я жила, вроде, спочатку нормально относилась. Относился Женя, как бы, от, старший уже циган, и Надежда, по-моему. Вот, и они, вроде, относились нормально. Потом приходит Пасха, они меня берут с собой в этот, к церкви. Я не поняла, я вообще никогда ничего не знала об этом ситуации. И они меня переодевают и садят на стул, типа попрошайничать. Милые люди, если бы я знала тогда, что я вот это переживу, лучше бы не было. Очень тяжело, конечно. Я им денег один раз принесла, второй раз деньги принесла. Они каждый шаг мой контролировали. Каждую минуту они знали, куда я, что я, потому что там малолетние внуки бегали. Там около 3-4 человек было. Как-то он заснул, вот этот Женя, цыган, и, а она поехала в город. И она не оставила список, чтобы я все сделала. Я все сделала, как полагается. И я сделала, и мне надо было в магазин пойти. Я сказала, что это, дети не захотели, а как раз было немножко слегка пасмурно. Но я как-то с горя пополам убежала в другую, через лес, через эту лужайку, побежала уже к людям. То есть милиции, участковому. И так оно у меня произошло. Скільки часу це все тривало? Буквально 2 недели. І ви скористались першою можливістю втекти, яку да, отримали? Да, я просила помощи. Я когда приехала уже, когда уже приехала с участковым туда, сюда, в Хмельницк, вот уже прокуратуру, все у меня привели в порядок, потому что я была перелякана, вся перепугана. А потом уже через недельку-две, вот, даже не через недельку-две, а через день-два, и меня уже это, как его, сделали операционную эту систему. То есть сюда привязали все, что нужно. Тобто, чтоб, це вже міліція вас відправляла назад туди. І да, вони вам мікрофони, щоб записуючи процедури. Оперативні дії проводили. Факт того, що спасибо їм, всім, хто мені допомог, забрали документи. Но перед тим, як я зайти, мені от эта Надежда, я її точно не пам'ятаю ім'я, ну, Надежда, по-моему, не по-моему, она мне душила. Вот, Женя оборонял, но она у меня такая повязка, как лошадь.
Вот. Мне душило хорошо, и был микрофон включен буквально секунду. Я был уже на том свете. Буквально секунду они мне бегом. Тобто, коли ви потрапили вдруге за розпорядженням поліції, да. так? До тих самих людей, які вас тримали насильно, вже для того, щоб зафіксувати сам факт, да. те, чим вони займались, то ви, в принципі, вже наражали себе на небезпеку, яка могла вам вартувати життя. Правильно да. я зрозуміла? Так, да, звісно. Дякую. Дякую, пані Олена, за те, що ви розказали нам свою історію. І така вона дуже емоційна, бурхлива. І хочу тоді звернутися до пані Оксани. От ви знаєте пані Олену з перших днів, як трапилась така біда. Розкажіть, як ви пам'ятаєте цю історію? Я зустрілася з Оленою в Центрі соціально-психологічної допомоги Хмельницькому обласному, куди міліція на той час, тому що це був 14-й рік, направила її для проживання і для реабілітації. Вона дійсно була в важкому психологічному, емоційному стані, в важкому стані здоров'я. Вона на той момент, в неї були такі напади, вона втрачала свідомість періодично. І вже декілька діб, там добу чи дві, вона спала, відсипалася там після того стресу, який вона пережила. І працівники цього центру надавали і психологічну допомогу вже, і одразу запросили мене для того, щоб взяти інтерв'ю, ідентифікувати її. Ну, вона вже була ідентифікована міліцією на той час, як потерпіла від цього злочину. І для того, щоб надати допомогу від міжнародної організації з міграції, ми заповнили з нею анкету. І буквально через декілька днів вже була можливість поїхати в реабілітаційний центр міжнародної організації з міграції в Київ. Я супроводжувала її туди. Потім через три тижні поверталася. Я також за нею їздила, тому що їй потрібен був супровід. Вона втрачала свідомість по дорозі ще в потязі. Зупиняли потяг, викликали лікаря, туди надавали їй медичну допомогу. Фізичний стан був пані Олени на той час, коли ви її зустріли? Достатньо важкий. Вона погано розмовляла, вона тихо дуже говорила, вона була залякана, плакала, в неї перескакували думки з одної на іншу, тобто не могла чітко там розповісти. В принципі, там нам і не потрібно було, але їй потрібно було виговоритись з іншого боку також. Вона мала це все повідомити нам. Але три тижні перебувала в реабілітаційному центрі в Києві, тобто фізичний такий стан її покращився, надали ще там лікування для пролонгування, лікування її надали. Я так розумію, що надалі була реабілітація. Реабілітація, так? Скільки вона триває? Ну, реабілітація триває до цих пір, тому що випадок достатньо важкий. Після того одразу ми її в 15-му році, це вже 15-й рік прийшов, подали на державний статус в Департамент соціального захисту, зібрали всі документи. Що необхідно було Олені по одягу, взуттю, на той момент це було все придбано нами. І надалі вирішення її нагальних питань, правових, юридичних, от по питанню сім'ї, по питанню її статусу людини, яка постраждала. Яка постраждала від торгів людьми, так, да, це само собою. Тобто у нас є адвокат, який допомагає, веде її справу на кшталт того, щоб повернути їй статус дієздатної особи, який був неправомірно їй присвоєний в Одеській області свого часу. Дякую, пані Оксано. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови, телефони наших ліній ви бачите на своїх екранах. І тут такий шокуючий факт насправді. Ніхто, напевно, не підозрює, що всі живуть в рідному місті, так, і тут є такі речі, що люди, які попадають в рабство, от тут просто з нами в одному місті. І це якщо ця ситуація охоплює всю Україну. Як можна охарактеризувати внутрішня торгівля людьми, да, та, яка відбувається в нас, в Україні? Яка вона на сьогодні? Яке це обличчя? Хто ці люди і що це в цифрах? Розкажіть, будь ласка. До 2006 року торгівля людьми, згідно Кримінального кодексу України, визнавалася лише з перетином кордону. Тобто злочин мав відбуватися з перетином кордону, десь тобто, транснаціональний. З 2006-го було змінено, внесені зміни в законодавство, Кримінальний кодекс і доповнення. І
торгівлі людьми визнавалися також внутрі, стали визнаватися внутрі України. На сьогодні це більшою мірою люди соціально не захищені. Якщо говорити про цифри, про статистику, то останній, це 16-й рік, в нас був такий великий або також гучний випадок, що міжнародна громадськість звернула на це увагу, коли у Вінницькій області в Немирівському районі СБУ зафіксувало 108 рабів на фермерському господарстві, показало це репортаж по телебаченню, по ICTV, по 1+1, і була жінка, яка надавала свідчення СБУ, була зафіксована, також було підписано, що вона з Хмельницької області. Прізвище, ім'я її також було. От, маючи цей факт, ми поїхали туди через день і знайшли цих людей. Її ще її односельця. Разом їх привезли звідти, допомогли їм вибратися. І з тих пір ми виявили, зараз нас там близько 40 осіб, які в Хмельницької області, які перебували там 16-й рік, 15-й рік. Також, хто ці люди, хто там були? Перш за все, да, люди, які не працюють тривалий час більшою мірою, люди, які схильні до вживання алкоголю, можливо, наркотиків, люди, що повернулися з місць позбавлення волі, там перебували, коли безхатченки, яким не було куди піти, де жити, і нібито там їм надавали місце проживання в цих страшних бараках, і в той же час вони і працювали, тобто знаходились в таких от умовах, які залежали повністю від тих господарів. Дякую, пані Оксана. Пані Лілія, як ви прокоментуєте ситуацію? Ну, так як наш департамент є координатором взагалі всієї діяльності у сфері протидії торгівлі людьми, і, зокрема, ми відповідальні за встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, то коли пані Оксана привела до нас Олену, то, звичайно, ми якби зібрали весь пакет документів необхідних для встановлення цього статусу і направили його до Міністерства соціальної політики України, які і встановлюють саме цей статус. Пані Олені статус був встановлений без проблем, тому що тут, ну, якби, наразі були всі докази, і кримінальне провадження було відкрите. Ось тому, якби з цим проблем не було. От статус встановили там дуже швидко, і прийшли нам відповідні документи. Ось, і вже тоді, якби, ну, в принципі, вона знаходилася в центрі соціально-психологічної допомоги, тобто їй допомога надавалася з першого дня, як її туди привезли. Ось. Але потім, коли вже встановили офіційно статус, якби то був зроблений Центром соціальних служб план реабілітації на 2 роки, ось, і він виконувався в повному обсязі, тобто людині надавала вся допомога, яка, ну, може бути надана, і психологічна, і медична, і юридична допомога. Тобто, ну, пані Олені, якби, і матеріальну. Да, і матеріальну допомогу було виплачено. От, тобто, ну, скільки все людей отримує такий статус? От, як можна сказати? Можливо, є якийсь вибух, так, там, можливо, там в один місяць більше, в другий місяць. Але щоб можна було хоч якось цифри зрозуміти, скільки людей все ж таки отримує? Ну, от станом на сьогоднішній день в нас в області такий статус мають 11 чоловік. Ось, от Олена була другою людиною, якій встановили цей статус. І всплеск цього в нас був у 16-му році. От що пані Оксана розказувала за цих людей, які у Вінницькій області, значить, перебували, ось, то вже 3 людям з цих людей встановили цей статус. Ще 2 пакети документів на знаходяться в Міністерстві соціальної політики. Ось, тобто, останні документи ми збираємо. Да, да, і ще останні людей. Документи ми збираємо, да, тому що, ну, люди також, знаєте, ну, не всі, деякі люди бояться, ну, якби подавати на статус. Тобто багато, ну, навіть і питають, що, а чи нам, якби, ну, нічого не буде за це, там, чи, ну, не буде якихось потім, ну, якихось неприємних моментів. От люди так, ну, трошки, якби, теж бояться. Ось, але, в принципі, от можна сказати, що 16-й рік це був такий, якби, визначальний рік, коли дійсно от у нас люди... Це ми подали, да, ці статуси, а найбільша кількість все ж таки в цьому році, от в квітні місяці. Так, так, ну вже встановили, да, встановили статус, статус, да, то це все-таки в 17-му році більше, да, але от, ну, якби вся хто ця ситуація... Хто відслідковує долю подальшу цих людей? Хто визначає, чи дійсно реабілітація, яку прийшли люди, що вона діє? Хто взагалі несе потім відповідальність за це?
Ну, наша організація, благодійний фонд «Ксена», ми працюємо, якби є партнерами виконавчими міжнародної організації з міграції, і за контрактом, то людина в нас рік знаходиться на реабілітації, тобто ми рік відслідковуємо, як її. Бувають випадки, коли потрібно декілька років для цього. Якщо людина до нас звертається, то, звичайно, ми допомагаємо вирішувати ці питання або перенаправляємо їх до суб'єктів виконання закону України про торгівлю людьми. Це будь-які державні установи, які дотичні до виконання цього закону. Далі, Міністерство соціальної політики також проводить моніторинг. До речі, до моніторингу. Утримання. Міністерство соціальної міжнародної організації з міграції оприлюднили статистичні дані, за якими ми вже так йдемо до теми закордонної, про цієї проблеми за кордоном. І на першому місці за країною, де найбільше експлуатують українців, є Росія. На другому, за статистикою, Польща, і на третьому сама Україна. Ми вже торкнулись внутрішньої торгівлі людьми. Давайте ще поговоримо все ж таки, яка кількість людей потерпає за кордоном, і як виявити тих людей, як можна звідти убезпечити себе, скажімо так. Ну, якщо говорити про статистичні дані Міжнародної організації з міграції, то дійсно вони виходять з тих випадків, які ми, неурядові організації, подаємо їм, тих людей, їхні документи надсилаємо. Якщо говорити по Хмельницькій області, то також у нас велика кількість чоловіків, які повернулися з Росії, яким вдалося повернутися з Росії, яким або проплатили дорогу зворотню, або вони самі якимось чином тікали звідти. Як це відбувається? Це частіше за все це чоловіки, які постійно, тобто це маятникова міграція, люди раніше їздили в Росію працювати, або в Росію, Польщу, інші країни, і в цей раз також поїхали бригадою прямо в Росію. Там їх зустрічає посередник, наприклад, з яким домовлялися по телефону, і вивозить будувати дачі. Якщо це бригада ціла приїхала, люди працюють там по 12, 14, 16 годин, від нульового циклу починаючи і під ключ здають цю дачу десь протягом 6 місяців. Вони знаходяться на обмеженій території, на закритій, тут камери відеонагляду за ними, є охорона, привозять їм там раз на тиждень їсти якісь сухі пайки, щоб вони на тиждень собі розтягнули це. І далі або відбирають документи, або навіть не відбирають документи, але не дозволяють виходити за територію, обмежену цим парканом. Тоді свобода пересування в людей обмежена, навіть якщо вони можуть спілкуватися зі своєю сім'єю, тут всі чекають, щоб ті люди приїхали, заробили гроші. Підходить час, коли розплачуватись потрібно за виконану роботу, їм кажуть, ви знаєте, ще щось не доробили ось тут, але у вас закінчується строк перебування на території Росії, тому зараз ми вам даємо бусик, або купляємо квитки, або бусик проплачуємо, який вас везе в Україну, але через тиждень повертайтеся, доробите це до кінця, отримайте роботу, і ми вам дамо ще наступні об'єкти. Таким чином просто садять людей і відправляють. У нас був випадок, коли по дорозі їх зупинили там біля міста Зеленоград, поліція. Ті документи, які їм видавали нібито як дозвіл на перебування, вони сказали, що вони не є дійсними. Взяли з них відбитки пальців, сфотографували, занесли в реєстр і депортували на 3 роки. Більше вони не повернулися в Росію, тобто гроші, які вони заробляли, їм не видали, вони не змогли їх отримати. В принципі, працювали на обмеженій території. Це всі-всі абсолютно критерії торгівлі людьми, трудової експлуатації. А де оця межа, коли людина їде заробляти гроші нелегально, так, і вона не отримує того, що обіцяли, і от вже коли межа, коли це можна назвати сучасним рабством? Ви сказали слово «їде працювати нелегально». На жаль, навіть якщо люди тут підписують якісь договори, якщо є виклик від роботодавця в такі країни, як Польща, там, ну, Швеція, частіше все роблять через Польщу. Це не є гарантією того, що там людина не потрапить в ситуацію трудової експлуатації, що в неї там не відберуть документи, що їй заплатять гроші. Все одно шахрайських схем достатньо багато. Хоча, за даними СБУ, це всього 4-5% від тої кількості людей,
що їдуть працювати сьогодні за кордон. А це ми рахували, якщо говорити по Хмельницькій області, то це приблизно 4-5%, це немало. Це десь по 300 людей на район, які потрапили в такі ситуації. В будь-який час. Це не означає, що це тільки сьогодні, ще в 17-му році відбувалося. Це може бути і раніше. Це торгівля людьми – важкий злочин проти людини, і тут немає терміну якогось, який обмежував би надання допомоги чи відкриття кримінальної справи. Скажіть, ви співпрацюєте з поліцією наразі? Як вони допомагають вам? Так, обов'язково. Ми працюємо в цьому напрямку з 2004 року, взагалі напрямку виявлення і надання допомоги постраждалим. І з того часу співпрацюємо тоді з міліцією, зараз з поліцією. Це відділ по боротьбі зі злочинами, пов'язаним з торгівлею людьми, наші перші партнери. Тобто, якщо в них, як ми співпрацюємо, якщо в них є такий випадок або хоча б підозра на те, що людина була в такій ситуації, вони звертаються до нас, що ми підтримали людину, надали допомогу їй. А як ви виявляєте цих людей? Ми виявляємо, або вони звертаються. Да, або вони безпосередньо звертаються, потім вже один одному розповідають, що є така організація, яка надає допомогу. От, або ж, якщо це направляють якісь державні органи або правоохоронні, якщо людина десь в районі звернулася. У нас випадки були, коли полонені, які перебували в полоні в ДНР, і там залучалися до примусової роботи, протягом 8 місяців перебували в полоні, потім їх по обміну все ж таки повернули. Вони також отримали на сьогодні державний статус постраждалих від торгівлі. Це, до речі, дуже важливо. Ситуація на Сході, як впливає саме на ситуацію з рабством в Україні? Ну, от з'явилися в нас нові клієнти, можу сказати, да, нова цільова група – це люди, які на Сході потрапили на підвали так звані, і потім їх залучали до примусової праці, тобто їм не платили за це, а той час, поки вони перебували в полоні, вони весь час працювали, жили в рабських, дійсно, в жахливих умовах, їх знущання. І виводили їх знущання, катування, їхні були, лише їх утримували живими для того, щоб потім обміняти на інших полонених. Це, ну, я думаю, що просто ще не виявлено зараз в Хмельницькій області велика кількість цих людей, але люди не знають, що вони можуть звернутися по допомогу в свої управління соціального захисту в районі, і цю допомогу державно отримують. Прецедент вже є, вже перші два статуси в одному з районів області, да, встановлено. Скажіть, а яка найнебезпечніша країна для трудових? Ну, для трудових мігрантів, ну, так. Все ж таки Росія і Польща. Через Польщу зараз велика кількість потоків іде далі на захід. Да, і в Німеччину, в Швецію люди їдуть, в будь-які країни. Але оформляють, роблять там польські візи або оформляють виклики з Польщі на роботу. Тому зараз в зв'язку з безвізом Польща запрошує на роботу реально українців, якщо вони приїжджають і самі там оформляють безпосередньо з роботодавцями, угоди складають, договори, тоді це інше. А якщо все ж таки планується транзитом проїздити Польщу і їхати далі в якісь країни, люди наражаються на небезпеку. Але перша все ж таки порада для тих, хто збирається їхати. Якщо ви бачите, що відчуваєте, що вже потрапили в якусь ситуацію, яка вам не подобається, що це якраз шахрайська схема, вас довго не забирають з аеропорту чи з вокзалу, з автовокзалу, вас хочуть, просять вас забрати документи, щоб оформити там карти якісь перебування в тій країні чи іншій. Старайтеся втекти в будь-який спосіб. Навіть якщо ви багато працювали там і вам чекають весь час, називається, хибні обіцянки, постійно говорячи, гроші заплатять пізніше, ще трошки попрацюйте. Ця схема шахрайська, яка призводить до трудової експлуатації. Що потрібно ще робити? Тікати. Ще в першу чергу тікати, кидати все. Забудьте про ті гроші, вже все. Зверніться тут по допомогу, зробимо на місці, що можливо. Існують все ж таки якби прецеденти, є міждержавні угоди, коли і прокуратура, і поліція може співпрацювати з прокуратурою і поліцією інших країн. Принаймні, якщо злочин відбувався десь, там, наприклад, от в Польщі у нас був такий випадок, то по міжнародному дорученню допитували тут тих людей, постраждалих, які проживають на території України, в нас в Хмельницькому. Вони давали свої свідчення, і там відкривалася кримінальна справа, таким чином захищалися права цих людей. Все одно приїжджати сюди
звертатися у поліцію, звертатися до нашого фонду, до нашої організації, звертатися в департаменти соціального захисту населення, в управління соцзахисту на місцях. Зараз ми вже 6 років ведемо навчання, проводимо державних служб в цьому напрямку, як ідентифікувати, що робити з цими людьми. Національний механізм взаємодії, тобто перенаправлення цих людей діє на сьогодні. І всі вже про це знають і можуть перенаправити саме туди, куди потрібно. Пані Лілія, пані Оксана, все ж таки, як уберегти себе від такої навіть можливості? Що потрібно зробити ще тут, перебуваючи вдома, щоб убезпечити свою майбутню долю від такого трапу? Перш за все, зробіть копії свого закордонного і українського паспорту і переховайте їх в декількох місцях різних. Залишіть своїм рідним, близьким всі контакти, куди ви їдете. Щоб там не трапилось. Далі домовтеся про якесь кодове слово або кодову фразу, яку, якщо вам вдасться, позвонити своїм рідним, щоб ви це сказали, щоб вони зрозуміли, що ви в небезпеці. Далі візьміть телефони консульств, посольств України в тих країнах, куди ви збираєтесь їхати. Це важко, звичайно, тому що частіше за все ці посольства, консульства знаходяться у великих місцях. Якщо людину кудись в невеличке містечко, селище, в гори, то звідти вона не може дістатися. Будь-яким чином постарайтеся сказати хоч комусь, донести цю інформацію, що ви знаходитесь в небезпеці, що вам потрібна допомога. У нас були випадки, коли людей експлуатували на підприємстві, але їм дозволяли також під контролем зайти в магазин, купити там щось на території підприємства. І чоловік, раз його привели, а на другий раз він написав на листочку і передав цю інформацію продавщиці. І вона тоді через свого чоловіка вже допомогла йому втекти. Скажіть, будь ласка, як себе поводити людям, які, до прикладу, не можуть вийти на зв'язок з своїми рідними, близькими чи друзями, які вже виїхали на роботу? Варто піднімати якусь інформацію, йти в поліцію, подавати заяву, на яких термінах це? От людина поїхала, немає від неї звісточки, тиждень, другий. Дивіться, чим раніше, коли треба бути тривога? Чим раніше це трапиться, чим раніше подадуть вони заяву в поліцію, обов'язково в місцеву поліцію потрібно подавати. Якщо місцева поліція десь в районі, в селі відмовляється приймати цю заяву, одразу в обласну нехай звертається в наш відділ по боротьбі з злочином. А коли такі випадки? У нас були випадки раніше, да, коли на місцях зверталися рідні, але дільничий тоді сказав в селі: ви що, щоб розшукали вашу дочку, вам прийдеться продати будинок свій, і ви залишитесь там з внучкою цією, з хворим чоловіком в хліву або на вулиці. І не взяв, ну вона вирішила ще не брати. І лише там через 3 роки вона звернулася в СБУ, і СБУ привели цю жінку до нас, і ми вже тоді розпочали її розшук. Але це вже було, на жаль, запізно. В нас було 13 звернень по розшуку людей, які зникли за кордоном. Ну, 6 всього було позитивних результатів, що ми змогли знайти і повернути цих людей. Знову ж таки, це не ми робимо. Перше, що потрібно зробити крок, це подати дільничному інспектору, дільничному офіцеру поліції, тепер називається, на місці, або в обласне управління заяву, зібрати всі, які є там ознаки, фотографії, копії документів, передати також. Далі, якщо вони дали довідку, що безрезультатні пошуки, звернутися до нас. Ми подаємо в Міжнародну організацію з міграції, далі через Європол, Інтерпол іде розшук. Крім того, існують ще неурядові організації, які проводять журналістські розслідування. У Львові є знаменитий в кругах тим, хто бореться з торгівлею людьми, Ігор Гнат, і він, якраз в нього проєкт «Журналістське розслідування», це україно-німецький такий проєкт, і вони виїжджають за даними, які надають родичі постраждалої особи, або особи, яка зникла, виїжджають на те місце і виявляють, розшукують і привозять її. Всі документи вже там оформляють через консульство, посольство, щоб можна було перевезти особу сюди. Пані Олена, ще хотіла б звернутися у вас. Які висновки ви все ж таки зробили і що могли б порадити телеглядачам, щоб кожен з нас не опинився у ситуації, яку прожили, відчули на собі ви? Я що можу сказати, мілі мами, мілі отці, пожалуйста, не издевайтесь так, как я на своей шкуре. И берегите своих детей. То есть дочек, сыновей, внуков, внучек. Берегите, пожалуйста.
не давайте им, пожалуйста, обиду, то, что я по жизни имею. И вам всем я желаю здоровья, крепкого и успеха. И не попадайте таким людям, которые вам не могут помочь. Что нужно, вон, департаменты есть, полиция есть, социальные службы. Чем быстрее, тем лучше. Вот, чтоб не попало, как я. Дякую. Дякую, пані Олено. І останнє питання для наших гостей. Все ж таки, чи потрібно робити якісь зараз кроки, законодавчі зміни, аби запобігти взагалі цій такому виду злочинної діяльності, як торгівля людьми нам в Україні? Якщо говорити про зміни законодавства, то вони відбуваються. Вже той випадок, вірніше, той закон України, який був прийнятий в 2011 році, ми лобіювали або адвокатували його прийняття протягом 10 років, до 2001 по 2011. Це вже є зміни великі. І він у нас найкращий в Європі. Представляєте? Закон України з протидії торгівлі людьми найкращий в Європі. Розроблений механізм, як цей закон має робити, працювати. Єдине, що він має виконуватися. Обов'язково кожен на своєму місці має виконувати те, що належить йому. Так, адже за статистикою Україна це стоїть у рейтингу третя з тих країн, яка постачає рабів в інші держави. То все ж таки, чому цей закон не виконується? Він же ж, ну, дуже важливий. Ну, це закон вже надання допомоги особам, які постраждали, і це також дуже достатньо важливо. А ми говоримо про попередження. Проводяться інформаційні кампанії. Зараз також іде якраз інформаційна кампанія 30 липня, це Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. І в нас іде місяць боротьби з торгівлею людьми, де ми активно проводимо 10 заходів в центрах зайнятості різних районів Хмельницької області, плюс 31 липня на Хмельницькому була акція державних служб, поліція, Державна міграційна служба, департамент соцзахисту, центри зайнятості підключилися, неурядові організації, і ми розповсюджували цю інформацію. Побороти на 100% цей злочин практично неможливо, тому що все, що пов'язано з великими грошима, а це 19 мільярдів щорічно доларів крутиться в цій сфері торгівлі людьми, побороти зовсім його неможливо. Ми робимо все, що від нас залежить, і це головне, щоб кожен усвідомлював на своєму робочому місці. Крім того, кожна людина доросла несе відповідальність сама за себе. Дякую, пані Оксано, дякую всім присутнім у цій студії, пані Олена, що до нас сьогодні прийшли, і також вдячність телеглядачам за увагу. На сьогодні ми прощаємося з вами, будьте пильні, обережні, всім здоров'я і до наступних зустрічей в ефірі «Поділля Центр».